Привіт, друзі! Мене звати Катерина, і сьогодні ми в гостях у Берліні у чарівної дівчини Наталки, активістки, волонтерки і організаторки кафе «Україна у Берліні». І сьогодні ми були присутні за запрошенням на такі потужні акції, як «Політичні вареники». Наталка, розкажи, будь ласка, про себе. Привіт, Катерина! Так, я Наталя Коваленко, і я координатор проєкту «Кафе Україна». «Кафе Україна» – це такий простір, який ми заснували за підтримкою «Берлінштадтмісіон», як тільки-но приїхали до Берліна. Це було на початку війни, це була квітень місяць. Ось, і це була про українську культуру. Ми транслюємо українську культуру в Берліні. Музику, українську кухню, воркшопи. І ми збирали дуже багато гостей. І на початку це була історія про те, що ми підтримували людей, давали їм відчуття дому. Це дуже-дуже важливо. А потім разом з нашими гостями збирали на допомогу в Україну, відправляли дуже речі, які потребували генератори, спальники, медикаменти та інше. І дуже важливо, що ці речі збирали також українці, які тут. Вони також є причетні до того, що вони також допомагають Україні. І зараз ми заснували Ферайн. Ми заснували Ферайн, Гути Місіон, і наша місія – допомагати, перш за все, українцям інтегруватися у Берліні. І ми зараз розширили нашу діяльність, ми проводимо шпіль-шпрах-кафе, нас вже прийшло на івенти більше, ніж 5 тисяч людей. І ми маємо дуже класних волонтерів, і, до речі, ми дуже хотіли, якщо є люди, які хотіли б нам допомагати і хотіли волонтерити, вони до нас прийшли. Я запрошую людей, які б хотіли долучитися до цієї класної справи, бо в нас справді класна сім'я. І що важливо, хочу сказати, крім шпіль-шпрах-кафе, ми також робимо івенти. І, до речі, у нас була велосова ніч не так давно. Велесова ніч – це таке свято, яке ми зробили, щоб показати, що у Україні також є традиції, які пов'язані з Хеллоуїном. Це такий український Хеллоуін. І в рамках цього свята ми збирали кошти для автівки. Ми зібрали 3200 євро. І нам залишилося зібрати ще 3 тисячі. І ми будемо продовжувати наші заходи, і я сподіваюся, що ми в цьому році закриємо цей збір. Наталі, вітаю тебе дуже зі створенням Ферайну, і я в захваті від усієї твоєї діяльності. Це дуже грандіозно і круто те, що ви робите, і дуже потрібно людям зараз. Ось, і я хотіла спитати, розкажи, будь ласка, про свої плани на майбутнє. У нас грандіозні плани на майбутнє, насправді. Бо ми б хотіли створити інтеркультурний центр у Берліні, який заснують саме українці. Ось, і це буде така історія про те, що ми будемо транслювати, звісно, українську культуру десь у Берліні, а також приймати інші традиції, ділитися своїм досвідом, і це буде круто. Ми сподіваємося, що в наступному році ми також продовжимо наш проєкт «Політичні вареники». Це така історія про те, що вареники насправді це дуже крута тема, бо вареники завжди готували, коли збиралася вся сім'я. І це як приклад, що збирається команда, і це і нетворкінг, це також і панельна дискусія на різні теми. І це дуже-дуже класна історія, бо люди відкриваються, коли вони за столом і коли вони щось роблять. Ми б хотіли це зробити як постійний захід і зробити такий раз на місяць. Також в нас є плани зробити квіз український. Це буде 10 грудня, ми зробимо український квіз для всіх бажаючих, хто хоче прийти.
А також будемо продовжувати наші проєкти. Це «Шпіль Шпрах Кафе», це «Арт-студія», це наші українські заходи, як «Кафе Україна», як івент. Ось. Також будемо допомагати Україні збирати кошти, бо це наша місія. Дякую, Наталі, за запрошення. Я бажаю вам всіляких успіхів у вашій діяльності. Друзі, слідкуйте за нами в Інстаграм. Слава Україні! Катюш, і тобі дякую. Героям слава! Thank you.